Дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко йде в політику. Новий сімейний підряд може стати справжньою знахідкою, адже бажання Марченка виговоритися вже створило підґрунтя для глузування та жартів. З вами Сергій Лещенко, програма «Чесна політика». Вітаю вас! Дружина Медведчука провела 1,5-годинний марафон серед журналістів телеканалів Тараса Козака, заборонених рішенням РНБО. Крім функціонерів цього телеборделю, які створювали канали 112, ZIK та NewsOne, в студії також були журналісти Інтера, сайту Страна.UA та колишня прес-секретарка Януковича Ганна Герман. Марченко поскаржилася на персональні обмеження, які сталися в її житті. Зокрема, вона розповіла, що не може користуватися безготівкою, адже в неї тепер заблоковані рахунки. А ще її обурило те, як вчорашні друзі відвернулися від них з чоловіком, згадавши при цьому всіх попередніх президентів. От як це звучало прямою мовою. Я зараз вам говорю правду. Где же все те наши апостолы политики украинской? Почему же они молчат? Леонид Макарович Кравчук так больно молчит. А сколько хорошего он получил в своей жизни от людей. Наш Данилыч, прекрасный политик, что он молчит? Ну, Ющенко понятно, Янукович тоже знаем где. Порошенко тот тоже понятно, каким причинам молчит. И вот это такое получили сегодня. А почему все молчат? А почему все молчат? Потому что страшно. Вы представляете, страшно. Им есть что терять, нам нечего терять. Понимаете, когда человеку нечего терять, ему не страшно. А им есть что терять. У них деньги в американских банках. У них дети учатся и живут в Америке, в Великобритании. Их там раз, куда-то там, я не знаю, какие там методы бывают. У заокеанских руководителей нынешних властей. И все, и все построились, и все под лавкой будут сидеть там, потому что им есть что терять. А совесть? А фактично дружина Медведчука визнала, що від їхньої родини всі шарахаються, бо санкції, як американські, так і українські, таки діють і створюють дуже багато проблем. Хоча репліка про навчання за кордоном від дружини Медведчука звучала дуже дивно, адже дочка Медведчука так само навчалася в Швейцарії. Інший момент, який каже про повну неадекватність Марченка в політичних реаліях, стосується, коли вона описувала діяльність свого власного чоловіка в політиці. Пряма мова. Чоловік, який всі ці роки нес спочатку бремя власті, боровся з цими... Не хочу сейчас говорить коррупционерами, которые ненавидели его всегда за то, что он с ними просто боролся. Он говорит, так нельзя, нельзя воровать у своей страны. Нельзя выращивать олигархов в своей стране, потому что тогда страна неуправляема, а любую власть можно купить. Те, що Медведчук боровся з корупцією та олігархами, щоб владу, мовляв, не можна було купити, це звучить з вуст Марченко просто як анекдот. Адже саме Медведчук стояв біля витоків олігархічного клану разом зі своїми партнерами, братами Суркісами. І саме Медведчук є типовим олігархом, який впливає через медіа на те, яким шляхом буде розвиватися Україна. Але я хочу скористатися цим потоком бурхливих фантазій від Оксани Марченка для того, щоб розповісти про вплив Медведчука на судову владу в Україні. Виявляється, в кума Путіна функціонує цілий налагоджений механізм ухвалення потрібних йому судових рішень. А головна умова для цього, щоб позови слухалися спочатку в Печерському суді Києва, а потім в апеляції столиці України. Причому ця практика тягнеться ще з початку 2000-х років, коли було опубліковано книжку про Медведчука «Нарцис», написану депутатом трьох скликань Дмитром Чоботом. Попри те, що видавництво «Просвіта» було розташовано в місті Броди Львівської області, Медведчуку треба було судитися саме в Печерському районі Києва. І для цього Медведчук вигадав неіснуючу організацію під назвою «Видавництво Броди Київ Просвіта». Прописав її в Печерському провулку міста Києва, а провулок територіально підпадає під юрисдикцію районного суду. Тому справа і потрапила в потрібну йому Печерський районний суд. Таким шляхом невеликих, але дуже брудних маніпуляцій.
Ну і не дивно, що Медведчук виграв спочатку в Печерському суді, а потім в Київській апеляції. І зрештою, через 6 років після видання книги «Нарцис» Верховний суд України поставив крапку, назвавши все написане про Медведчука правдою. Але, як виявилося, з Печерським судом у Медведчука створена цілу безвідмовну систему ухвалення рішень. Так, Медведчук часто посилається в публічних заявах на якесь судове рішення у справі про захист честі та гідності, якими начебто було спростовано певні фрази відносно нього. А тому, враховуючи численні позови, які подавав Медведчук та його оточення, варто дещо уважніше зупинитися на цих справах. Отже, нещодавно, відмазуючись від причетності до дизельної труби, Медведчук почав посилатися про те, що є якесь рішення суду на його користь за позовом проти депутата Володимира Ар'єва. На сайті ОПЗЖ було опубліковано новину під назвою «Повідомлення сміттєвих телеграм-каналів про нібито зв'язок Медведчука з нафтопродуктопроводом є цинічною брехнею», що підтверджено Верховним судом України. В цій публікації зазначається наступне. Верховний суд України 1 липня 2020 року ухвалив остаточне рішення в справі за позовом Медведчука до каналу «Прямий» Володимира Ар'єва та ще групи осіб. Суд визнав неправдивими заяви, що пролунали в ефірі програми «Закрита зона», зокрема і фразу. Певні сегменти міждержавної торгівлі між Росією та Україною саме в паливно-енергетичному секторі так чи інакше контролює Медведчук. Насамперед, це поставки дизельного палива нафтопроводом, який контролюється близькими до Медведчука людьми. І вже актуальна тема – скраплений газ. Кінець цитати. Тобто цю фразу суд визнав неправдивою. І ще одну фразу тоді суд визнав недостовірною. Одним з партнерів Медведчука є Нісан Моїсеєв. Це є абсолютно прагматичні ділові відносини. Оце було, власне, спростовано. І на це Медведчук посилається в своїх заявах. А тепер слідкуйте за руками, щоб зрозуміти весь цинізм маніпуляцій. Отже, це рішення в першій інстанції в Печерському суді Києва, знову в Печерському, так, прийняв суддя Олексій Соколов. Запам'ятали це прізвище? Соколов. Потім рішення пішло в апеляційний суд Києва. І рішення судді Соколова з Печерського суду на користь Медведчука було залишено без змін. Тобто позитивне рішення для Медведчука на рівні апеляції Києва винесла колегія в складі суддів. Головуюча суддя Авдієнко, судді Заришняк та Мараєва. А тепер проведемо аналіз справ згідно з публічним реєстром судових рішень. Оці судді, зокрема Авдієнко, яка головувала в потрібному для Медведчука рішенні апеляції, багатьох справах слухає їх в одній колегії разом з іншою суддею – Вікторією Соколовою. Тобто ці судді не тільки знайомі, а постійно працюють разом та ухвалюють спільні рішення. А тепер увага! Вікторія Соколова – знайоме прізвище, правда? Чи вона часом не пов'язана з суддею першої інстанції Олексієм Соколовим, який на рівні Печерського суду виносить потрібні Медведчуку рішення. Ці люди не просто пов'язані, ідеться фактично про сімейний підряд. За інформацією сайту «Чесно фільтрую суд», суддя апеляційного суду Києва Соколова Вікторія В'ячеславівна є колишньою дружиною судді Соколова Олексія Михайловича, який з 2009 року працює суддею в Печерському суді Києва. Цікавий збіг, але не єдиний. У 2018 році Подільський суд Києва задовольнив позов оцього бізнесмена Нісана Моїсеєва проти мене та засновника «Української правди» Олени Притули. Апеляційний суд скасував рішення першої інстанції та прийняв аналогічне нове рішення про задоволення позову. Рішення апеляційного суду теж було на користь цього бізнесмена. Фактично було відмазано Медведчука від дизельної труби. Але в апеляційному суді Києва мою апеляцію знову слухала дуже дивна колегія суддів – Ратнікова, Вербова та Лапчевська. Причому робилося все, щоб справа потрапила саме до цієї колегії. І знову дивимося в реєстр судових рішень. І знаходимо безліч справ, де ця колегія слухає їх спільно з суддею Вікторією Соколовою, колишньою дружиною улюбленого судді Медведчука Олексія Соколова з Печерського суду Києва. Знову збіг? Мабуть, так.
Я вже неодноразово розповідав про те, як Медведчук використовує технологію судової рулетки для того, щоб потрапити до потрібного йому судді. Зокрема, Соколова. Суд Медведчука проти мене триває в Печерському суді з грудня 2017 року. Він подав аж 10 позовів, аж поки система авторозподілу не потрапила на цього Соколова. Коли потрапила, всі інші позови відкликав. Але і це не все. Той самий суддя Соколов в тому ж таки Печерському суді Києва виніс рішення і в інтересах Медведчука по третій справі. Так, цей суддя зобов'язав Національну поліцію відкрити кримінальне провадження, вдумайтесь, проти журналістів програми «Схеми», радіо «Свободу» за статтю «Порушення недоторканності приватного життя», вимагаючи покарання за відеозйомку чартерних перельотів Медведчука, якому єдиному в усій Україні в часи Порошенка було дозволено пряме авіасполучення з Москвою. Таким чином, є всі докази того, що у Медведчука існують потрібні судді, які готові приймати потрібні для нього судові рішення і безвідмовно задовольняють примхи свого клієнта. Ну і, до речі, суддю Соколова було призначено безстроково указом правильно президента Порошенка в листопаді 2017 року. Вся ця історія є наглядним доказом того, що Медведчук зберігає вплив на судову систему влади, попри те, що перестав бути очільником адміністрації президента 17 років тому. Чи можна сподіватися на чесний судовий процес, коли судді, які є родичами, мають можливість допомагати одне одному та сприяють Медведчуку в отриманні потрібних йому судових рішень? Висновок простий. Без хірургічного втручання цю ракову пухлину на тілі судової системи так просто не видалити. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!